16:05, десь так, мене під офісом нашого виборчого штабу очікували двоє людей сумнівно-кримінальної зовнішності. Значить, ми йшли з помічницею, вони покликали мене на ім'я, тобто вони знали, хто я. Ми підійшли з моєю помічницею, прес-секретарем, вони сказали, щоб вона відійшла в сторону, бо є якась розмова приватна зі мною. Один сказав, що забирайся з цього округу, зникни з нього взагалі, тому якщо не хочеш, щоб в тобі наробили дірок. Якщо не хочеш, ну, щоб тебе вбили. Я запитав, від кого ви на такі питання відповідати. Ми від кримінального світу. Єдине, кому це вигідно, це тим, хто не хоче, щоб з'явився порядний депутат. Я конкретно когось не підозрюю.